Планета кіно. Це щось. У мене жахливі новини. Помер твій дідусь. Я з ним навіть не була знайома. Мене кличуть до Рима завтра ввечері. Крістен, від чого ти оргазмуєш? Від італійських кулінарних шоу. Ти наоргазмувала собі на мрію. Лети негайно. А чим займався дідусь? Якого дідька лисого тут відбувається? Я. Моє передсмертне бажання – поставити онучку на чолі родини Бальбано. З мене лажовий бос. Особливо серед мафіозників. Якщо бос сказав, що ти бос, значить тепер ти бос. Як можна проявляти силу, якщо бос дівчисько? Ти не можеш утекти від власної долі. Я Донна Бальбано, і я приготувала для вас дещо особливе. Та-да! Мафіни для мафії. Мафія мама. За два дні мене двічі мало не убили. Це по разу на день. Мені негайно потрібен заспокійливий перепихон. У кіно з 13 квітня.